надзвичайно важливе те, щоб ви зрозуміли, що 90% цих перешкод маршруту – це все те, що потрібно морському піхотинцю для виконання на полі бою. Склад підрозділів морської піхоти долають психологічну смугу перешкод для того, щоб в подальшому, згідно стандарту, затвердженого командувачем морської піхоти, привестись до клятви морського піхотинця. На даний час військовослужбовці долають як чоловіки, так і жінки, жінки-військовослужбовці. Подолання водних загороджень, розрушеного моста, міновибухових загороджень, а також перенесення або човна, або бревна, колоди в составі групи, а також штурм будівлі, задимлених участків місцевості, евакуація поранених. Перед подоланням психологічної смуги перешкод кожен військовослужбовець здавав контрольні заняття з основних предметів навчання. Тобто військовослужбовці, вони постійно проходять підготовку, як психологічну, так і фізичну підготовку. Жінки-військовослужбовці подолали смугу психологічних перешкод на рівні з чоловіками. Дівчатка супер, просто молодці. Ми долали водну перешкоду, димову завісу. Траншея була з болотом і, звісно, море. Давно мріяла бути військовослужбовцем. Має чоловік, морський прикордонник. І теж було бажання піти на військову службу за контрактом. Ну, найважче це психологічно це продавати. А так, дуже важлива командна робота. Та важливо доказати себе, що ти можеш передолати все. Все можливо. Головне в це вірити. Вірити в себе. Отлично подолали. Все було добре. І ще пройшли, якщо треба було. Саме складне було початок. Да. Начало і я там... не сказав би начало, а так лабіринт у тобі. На мою думку, саме важче було не фізичне, а морально. Пройти цю перешкоду, подолати отут в голові, що ти можеш, і двигатися далі, несмотря ні на що. Один одного підтримували, у нас все вийшло, ми пройшли. І все добре. Да. Кожен військовослужбовець, який долає психологічну смугу перешкод, в подальшому буде приведений до клятви морського піхотинця.